ловите крадей, вы ловите маньяков. Но то, что может произойти на Мечникова, намного страшнее. Там будут тысячи жертв. Это будет массовая катастрофа. И почему вы закрываете на это глаза? Скажите правду, кто на вас давит? Кто хочет подкупить? Давайте мы будем разоблачать этих коррупционеров. Не прячьтесь, не молчите. Мы понимаем вашу сложную ситуацию, потому что нардеп Степан Ивахев, он может творить любые подлости. Таким образом он и стал богачом, потому что он способен на это. Но мы все, в основном, честные люди, и мы не готовы быть такими, как и Степашка Ивахев. Поэтому обращаемся к всем порядочным, тем настоящим полицейским. Давайте вместе остановим этого преступника и злодея. Ему уже надоело, он нажил себе состояние, теперь он хочет крови. Знаете, когда кушаешь вкусную еду, потом хочешь еще вкуснее. Вот так и ему, он уже наворовался денег, теперь ему хочется людей убивать. Ми зараз звертаємося до керівництва Печерського управління поліції з вимогою припинити незаконне будівництво і провести належним чином розслідування щодо незаконного будівництва по вулиці Мечникова. Чи скільки вам треба жертв? Чи ви хочете ходити в ГЛАВК, головне управління МВС України, яке сповзе із Богомольця на Мечникова? Весь узвіз ляже, якщо почне рушитися хоч одна стіна. Будівництво стояло 6 років, його ніхто не чіпав, тому що це небезпечна ділянка. На ньому не було здійснено обстеження. І в результаті, все ж таки, через 6 років знову почали будувати, тому що пішли кошти з якогось крила. І нам здається, що ви маєте до того відношення. А якщо можна пояснити те, що ви бездієте? Ми прийшли з приводу Мечникова вулиці, там, де перекривали дорогу пару тижнів тому. Ось, там припис, все ми надали документи до пояснення, до заяви і так далі. І ми хотіли би з'ясувати, що відбувається, чи ведеться розслідування, чи можливо на вас Івахів впливає, депутат. На мене ніхто не впливає. Ну дивіться, бо ми ж оце хочемо розібратися, чи ви людей будете захищати? Ви одну особу не беріть, є орган, я його представник.